Політика UA продовжує парламентський ефір. Рада вітати усіх, хто щойно долучився до нашого ефіру. Володимир Мельниченко, народний депутат України, гість нашої студії у ці хвилини. Пане Володимире, доброго дня. Вітаю наших глядачів, вітаю 193-й виборчий округ. Отже, пане Володимире, не знайшлося у Верховній Раді України голосів, аби підтримати ініціативу Володимира Гройсмана піти у відставку. За проголосували це рішення лише 97 ваших колег. Скажіть, як голосували ви і чи було для вас очікуваним от такий результат голосування? Я, чесно кажучи, не голосував, мене не було в залі. Але якби я був в залі, я б теж не проголосував, тому що це блеф. Це блеф. Чому? Якби Рада відправила прем'єр-міністра відставку, він би все рівно працював ще до того часу, коли прийшов новий парламент, створена коаліція. Тому що в Україні так званий принцип безперервності влади. І тому навіщо бути ВО? Повинна бути відповідальність. Він цей зробив крок, можливо, в цьому був якийсь і популізм трохи, а можливо і ні. Він сказав, що я за крісло не тримаюсь, але якщо говорити чесно, то якби навіть Рада проголосувала, уряд і прем'єр-міністр виконували свої обов'язки до того часу, поки не було б нового прем'єр-міністра. І тому цей приставка ВО це тільки так внести хаос. Знаєте, якщо навіть для наших зарубіжних партнерів, для інвесторів, що таке ВО прем'єр-міністра, а що таке прем'єр-міністр. І сьогодні Рада своїм голосуванням показала, що вона підтримує прем'єр-міністра і дала йому можливість працювати без ВО, нести повну відповідальність і робити так, щоб наші українці, я ще раз кажу, на кінець сказали, що завдяки нашому уряду, нашій владі, ми стали жити трошки заможніше і трошки веселіше. Пане Володимире, скажіть, а от враховуючи політичну ситуацію, зокрема позицію нової адміністрації президента, чи не проявила таким чином Верховна Рада свій характер по відношенню до позиції, яку озвучив під час інаугурації новообраний президент? Давайте скажемо чесно, новообраний президент теж чітко розумів, що Володимир Гройсман не піде з своєї посади. Якби Рада проголосувала, що він встав і пішов з своєї посади. Встали і пішли міністри. Цього не сталося би, він працював би далі. І, знаєте, в нас все-таки парламентсько-президентська. І, як сьогодні сказав один із депутатів, що прем'єр-міністра вибирав наш парламент. І відчитується він перед парламентом. І парламенту приймати рішення, чи відправляти відставку прем'єр-міністра, чи не відправляти. Так, є позиція президента, можливо, вона можливо, я її і підтримую, можливо, він мав на увазі, що він хоче свій уряд, він хоче свого прем'єр-міністра. Це правильно. Я думаю, що президент реалізував своє бачення, йому треба мати і більшість у Верховній Раді, і мати зрозумілого для нього прем'єр-міністра. І тоді він повинен взяти на себе новий президент, новий кабінет міністрів, новий парламент повинен взяти на себе всю відповідальність. Дуже великі очікування в наших громадян. Дуже було багато заявлено різних речей, і підвищення заробітної платні, і закінчення війни. І люди хочуть бачити ці речі, які були заявлені під час виборчої кампанії. Для цього, звісно, треба дати президенту, новому парламенту, новому прем'єр-міністру всю повноту влади. І нехай вони деякий час попрацюють і покажуть, можуть вони зробити це чи ні. А люди, слідуючі вибори або дострокові, дадуть їм оцінку. І я теж хочу, щоб те, що вони розповідали, чесно кажучи, як українець, як депутат, щоб очікування людей збулися. Ну тому що, знаєте, я кажу ще раз, дуже великі очікування, дуже великі запити. І якщо буде ще одно розочарування, то, чесно кажучи, я не знаю, за кого на слідуючих виборах, парламентських, президентських, там, дострокових, строкових, люди будуть голосувати. Сьогодні вони хотіли нове обличчя, вони хочуть перезагрузки влади, так що хай це трапиться і хай, дай Бог, щоб ці люди, які прийдуть на зміну уряду, парламенту, покажуть, що вони можуть, і дай Бог, щоб вони могли і зробили, і щоб українці сказали, що так, ми бачимо поліпшення, і я буду як депутат, як українець, як громадянин робити все і підставлю плече в всіх питаннях, щоб це трапилось. І все-таки, щоб Україна зробила прорив, і люди, не політики з екранів, як часто говорять, що ми зробили це, ми зробили там покращення, там поліпшення, що простий українець сказав, що завдяки президенту, прем'єр-міністру, парламенту,
меру, там, місцевим депутатам. Ми стали жити краще, в нас стало більше в наших холодильниках і в наших гаманцях. Це в ідеальному сценарії. Пане Володимире, а як ви особисто сприймаєте, як політик з досвідом, як сприймаєте цей тренд, цей запит на нові обличчя? І те, що деякі політичні сили, деякі партії взагалі обирають собі кандидатів лише з тих, хто ніколи не був депутатом? Ну, я би не сказав так, що я політик з досвідом. І я скажу чесно, що для мене слово політик, і політика – це, як знаєте, як це так, ну, в негативному світлі така назва. Але я скажу так, що дійсно є запит на нові обличчя в людей. Дійсно, але знаєте, от навіть ці перипетії з виборчим законом, що розказували лідери, що ми хочемо відкриті партійні списки, потім сіли, порахували вигідно, невигідно і вийшли з пропозицією. Я знаю, що була домовленість, що голосуємо за закриті партійні списки. Ну, звісно, що 10% 50 на 50 – це буде 25 депутатів, а якщо саме повністю по спискам – це буде 50 депутатів. Ну, цей розрахунок для партій дуже привабливу картину малював. Що не спрацювало? Так само чому ці домовленості не спрацювали? Я думаю, що десь, так як, наскільки я знаю, так скажімо, як говорять з кулуарів, на вечір було 190 голосів, не вистачало 37 голосів до 226. Їх за ніч не знайшли, і зранку зрозуміло, що якби, ну це ж негатив, закриті партійні списки – це негатив. І зрозуміли, що голосів немає, і тоді вже більш вигідну позицію так шукати. Почали, да, зайняли позицію, що ні, це відстой, ніякі закриті партійні списки, відкриті партійні списки. Хоча я кажу ще раз, що ми от відкриті партійні списки. Так, це більша відповідальність. Я готов голосувати за відкриті партійні списки. Готов. Хоча я вважаю, що оптимальна система 50 на 50, але 1-2% проханий бар'єр. Партії, як кажуть, партії повинні взяти на себе відповідальність за депутатів політично. Давайте, ок, висовуємо від партій депутатів, так як по відкритих партійних списках, на округа. Робимо мінімальний проханий бар'єр. Ну, тому що ми стикнулися на місцевих виборах теж по так званим відкритим спискам, що в нас є депутат, який набрав 7 голосів. Він став депутатом, а депутат, який виграв, скажімо, дільницю, там округ, він не прийшов. І так само я ще раз кажу, я задав питання, ти писав закон, говорю, я набираю більше на округи. Партія не проходить 3% бар'єр. Що далі? Він каже, вибирайте правильну партію. Це неправильно. Люди повинні, якщо люди голосують за когось, вони хочуть і повинні бачити мати його. Мати це представництво так у парламенті. І тому до цього закону є дуже і дуже, скажімо, багато питань. Дійсно, можливо, це прорив, але універсальної системи немає. Немає. І тому, як я чув, як мій декласав каже, що ця система це децентралізована корупція. А, допустимо, відкриті чи закриті списки – це централізована корупція. І сьогодні є ще одне таке, знаєте, що мені дуже не подобається. Як от виступають лідери, потрібні нові обличчя. Но вони розуміють під новими обличчями, знаєте як? Я – лідер, за мною моя група там, 5-6 чоловік, 10 і молоді лиця. Давайте, щоб не дурити людей, не колотити виборами. Не приймемо кодекс, дійсно, відпрацюємо місяць, два, три, приймемо кодекс президентський вибори, парламентський, місцеві, відшліфуємо всі статті, приймемо раз і назавжди, і не будемо тільки нові вибори, сідають, збираються політичні лідери і починають враховувати, як вигодно, чи закриті, чи відкриті, чи такі, саме часіки. Треба прийняти раз закон, зрозумілий для українців, чесний, прозорий. І, якщо чесно кажучи, треба приймати не тільки закон про вибори, треба зробити такі умови, прийняти такі закони, хоча ми вже їх наприймали, створили всі антикорупційні органи, щоб порушувати закон, якщо йти чесно по цьому закону, чи по іншому, чи по закритим, чи по відкритим, і якщо викорінити політичну корупцію, економічну корупцію, тоді неважливо, по якому закону йти. Буде представництво, і люди будуть голосувати. Люди, чесно кажучи, хочуть бачити живого депутата. От я не знаю, там різні розмови.
В мене на округі люди хочуть бачити живого депутата, який живе... Живого – це коли безпосередній контакт, так, з людиною є? Який живе на округі, якого можна підійти, зустрітися додому, показати проблему безпосередньо. Показати проблему, щоб сьогодні депутат міг підняти цю проблему з місцевого рівня на державний рівень. І для мене, чесно кажучи, ці розмови про корупцію. Є корупція і в партійних списках, є корупція і на округах. І тому треба боротися, не придумувати, нема такої системи ідеальної, а зробити так, щоб прийняти закони, щоб не було цієї корупції, і щоб вибори проходили чесно, прозоро, і люди вибирали тих, кого вони хочуть вибирати. І ці люди, кого вони виберуть, захищали інтереси своїх виборців і держави в цілому. Пане Володимире, я вам хочу подякувати за те, що називаєте речі своїми іменами. От скажіть, будь ласка, занурення у розгляд поправок до Виборчого кодексу фактично за 3-4 пленарних тижня до завершення каденції. Чи не є це ілюзією? Чи дійсно хочуть ухвалити у підсумку отой ідеальний документ? Нам розповідають, знаєте, що деякі мої колеги, вони є юристами, і вони, виступаючи на ток-шоу з телевізорів, даючи інтерв'ю, вони розповідають людям, що давайте ми ще приймемо закон по відкритим партійним спискам і підемо на вибори 21 липня по відкритим партійним спискам. Це ж нереально, правильно? Вони чудово знають, що це нереально, це незаконно. І є такі розмови. Сьогодні, бачите, нас відволікають. От ми місяць розмовляли, менше місяця, коли буде, чи буде інаугурація, чи не буде, чи дадуть Балову, чи не дадуть, дали Балову. Саме сьогодні будуть вибори, не будуть вибори, по якій системі міняти, не міняти. Тобто іде відволікання уваги громадян. Люди хочуть чути... А від чого? Від отих поточних проблем? Люди хочуть чути від президента, від уряду, від влади, що влада буде робити. Як будуть покращувати життя, куди ми рухаємося? Ми цього не чуємо, тільки йдуть одні розмови, які будуть вибори, чи вони будуть, чи Конституційний суд відміни, чи не відміни. А що буде після, якщо вибори пройдуть, а потім буде рішення Конституційного суду? Тобто люди сидять, просто відволікають увагу від тих проблем, а проблем у нас отак от. Отак в державі. Ми говоримо не про те. Вибори взяли старт, є указ президента, і всі чітко розуміють, що вибори повинні відбутися 21 липня. І якщо вони відбудуться, то там буде рішення, чи не буде рішення, вибори пройдуть. Вибори легітимні, якщо вони будуть признані в світі, то хто скаже, що який суд прийме рішення? Пане Володимире, а якщо буде рішення суду, якщо не буде виборів 21-го, невже це так неважливо і не принципово? Ну ви знаєте, що якщо так підходить, то да, є сьогодні політичні гравці серйозні, які не готові до цих виборів. Не готові. Але сьогодні була ідея протягнути закриті партійні списки, зробити 3-відсотковий прохідний бар'єр. Це би, скажімо так, задовольнило дуже багато і Гройсмана, і Народний фронт, і Ляшка, і Самопоміч. Ті партії, які не могли, які не долають сьогодні, ми бачимо, не долають 5-відсотковий бар'єр, але які могли би подолати саме 3-відсотковий бар'єр, і плюс вони би дали голоси. Але сьогодні ця ідея, вона зазнала краху. І сьогодні всі розуміють, що йти на відкриті партійні списки, це знову ж треба, от кажуть, нові лиця. Якщо йти на відкриті партійні списки, треба підтягувати і нові лиця, і підтягувати людей, які мають авторитет, з яких люди будуть голосувати, які будуть давати голоса і партіям, і мажоритарщикам, які будуть які будуть йти по відкритим партійним спискам. І це теж є дуже велика проблема. І сьогодні, чесно кажучи, всі вже зрозуміли, що закриті ми не зможемо протягнути. Відкриті для нас це є проблематично, тому що це будуть великі бюлетні, це буде дуже потанина для комісій, для людей. Тобто про це ще рано говорити. І сьогодні закриті партійні списки 50/50 є оптимальним варіантом. Так, ми сьогодні входимо в розгляд, думаємо війти з вівторка у розгляд цього кодексу. Але, чесно кажучи, знаючи нашу Верховну Раду, знаючи владу, що прийде нова Верховна Рада і прийде там рік, два, три, можливо, будуть дострокові вибори. Так? І якщо люди знову сядуть, гравці політичні, і порахують, що вигідно так, саме чи не так, то яка буде система, я гарантувати не можу. І дуже великий закон, дуже об'ємний закон, дуже багато питань є до нього. І, кажу чесно, от я вже два рази балотувався, і
люди вже, от, хто в процесі, хто скажімо, займається політикою, хто там балотується на місцеві вибори, на районну раду, міську раду, мери, люди хочуть зрозумілу виборчу систему. Вона постійно міняється під вибори. Це путає людей, це путає кандидатів, це путає депутатів, це путає всіх. Треба відпрацювати дуже, дуже підійти зважено, відпрацювати виборчий кодекс, кажу ще раз, президентські, парламентські, місцеві вибори, мерські, сільські голови, сільські ради, і щоб це раз прийняти, раз і назавжди. І щоб, ну як, не назавжди, звісно, нічого такого, якби так, вічно немає, але щоб це знали, що це мінімум на три виборчі каденції буде працювати цей кодекс. Ну, звісно, що будуть десь вноситися зміни, ми рухаємося вперед, я думаю, а не назад. І треба раз прийняти і зняти цю дискусію, тому що ви теж, скажімо, в темі, в політиці, ви бачите, тільки підходять вибори місцеві, там, які зразу починають думати, що таке придумати, щоб набрати більше... Щоб знову-таки знайти оту кращу позицію для себе. Так, так не може бути. Для всіх позиція повинна бути однакова. І для влади, і для опозиції. І опозиція, і влада декларує, що всі хочуть чесних, прозорих виборів. Я цього хочу чесно, чесно, і буду робити все, щоб вибори пішли чесно, прозоро, і щоб, я кажу ще раз, українці, ви вибрали ту владу, той парламент, тих депутатів, які будуть представляти їхні інтереси і відстоювати їхні інтереси, інтереси держави. Пане Володимире, ну і ще одне питання. Скажіть, за вашим відчуттями, за вашим досвідом, як довго ще триватиме цей період політичної турбулентності? Після парламентських виборів і формування коаліції ми перейдемо до поточної щоденної роботи без цієї політичної доцільності? Ми вимушені будемо перейти. Не може бути іначе. Але я скажу ще раз, що цей процес турбулентності, він є не тільки в нас, він є і в Європі, він є і в Сполучених Штатах Америки. Ви бачите, що демократія – це безперервний процес, виборчий процес. Тобто тільки, треба до цього звикати, вчора, тільки вчора Штати вибрали Трампа. А ми, тут вже ми, нова виборча кампанія. Ми не спіли вже лише півтора роки сталося до нових виборів. Так, в Росії Путін і Медведєв це керують 20 років, а Європа, Штати, вони повинні підстраюватися під своїх виборців, зважати на їхні інтереси. І це часто, скажімо так, вносить хаос і в економіку, і в державні справи. Але в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах Америки, в Великобританії, в них сталі, скажімо такі, стала держава. В них відпрацьовані противоваги, в них сотні років відпрацьовано механізм влади. В нас, ми молода держава, в нас ще, скажімо, іде, ви бачите, нас хитає вправо, вліво, вперед, взад. І цей період турбулентності у нас ще буде, я думаю, ще багато-багато років. Але треба зробити все, щоб, незважаючи, ми ж все-таки рухаємося до Європейського Союзу, ми все-таки дотримуємося демократичних засад. І треба зробити все, треба відбудувати так державу, щоб, незважаючи, хто буде президентом, яка партія прийде до влади, щоб ми не міняли курс. От нас критикували, що ми прийняли зміни до Конституції, закріпили, що ми йдемо до Європейського Союзу і йдемо в НАТО. А бачите, а сьогодні це вже сьогодні показує, що ми зробили вірно. Ну, це тому, що все так міняється, що можуть з'явитися в парламенті сили, які скажуть, ми не хочемо НАТО, ми не хочемо до Європейського Союзу, ми хочемо бути самостійні, незалежні якби від Росії, від Європейського Союзу, від Штатів. І що це нам дасть? Це нас відтягне назад, сторони. І це буде знову ж, це буде ми будемо потихеньку дрейфувати в сторону, скажімо, Російської Федерації. І ми зробили правильно, і треба зробити, кажу, все, щоб ще раз кажу, не зважаючи на вибори президентські та парламентські, місцеві, курс держави не мінявся, щоб держава рухалася вперед, але над цим треба працювати. Ми молода демократія, ми молода країна, і ну, в нас це ще все впереді, але над цим треба працювати. Ну, будемо сподіватися, що турбулентність не завадить продовжити курс у тих цих позитивних змін, в якій ми були турбулентності 2014 року. Це і війна, це і розвалена економіка, це і розбалансована державний апарат.
і ми вистояли, ми відбудували армію, ми відбудували економіку. І, чесно кажучи, з тих багато політиків, які сьогодні так прийшли до влади або рвуться до влади, і якби це був 14 рік, багато хто би подумав, чи варто це робити саме чи ні. Дійсно, сьогодні ситуація кардинально інша. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Володимир Мельниченко, народний депутат України, був гостем парламентської студії. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.